У Верховній Раді України антикорупційні всі рішення приймались фактично одноголосно. Єдине, що я сьогодні сказав Генеральному прокурору, що ми розраховуємо, що на найближче засідання ми так само побачимо подання колишніх членів партії регіонів, а сьогоднішніх членів опозиційного блоку, які мільярди розкрадали з української казни і в кожного українця крали їх. І ми чекаємо задля справедливості, задля відчуття, що закон один для всіх, що такі самі подання будуть на тих злочинців, проти яких ми на Майдані стояли, проти їхніх злочинів, і на них так само будуть подання. І я переконаний, парламент так само буде одностайний в тому, щоб ці подання ми проголосували.